Любі друзі, я саме зараз, час Різдва, час прийдешнього Різдва Христова, і попереду, за цей день до цього Різдва Христова, я хочу звернутися до кожного з вас, і я хочу привітати вас з цим Різдвом Христовим. Я хочу сказати вам, що від себе особисто, від моєї родини, від двох моїх синів, від нашої церкви, Християнський соціальний центр «Новий час» у місті Києві, я хочу привітати кожного з вас з цим Різдвом Христовим, цим святом. Коли Христос народився, увесь Всесвіт прийшов у рух, увесь Всесвіт почав радіти, увесь Всесвіт почав кликати до Бога і кричати, співати, що Христос народився, славімо Його. Але сьогодні нехай Христос народжується у твоєму серці. Нехай це Різдво Христове, воно стане точкою пробудження твоє серце, твого життя, для абсолютно нового життя з Богом. І нехай цей новий рік, він стане не тільки роком миру, не тільки роком, коли ця війна скінчиться, але нехай цей новий рік, він стане роком, коли ти увійдеш до свого покликання, коли ти увійдеш до нового життя, абсолютно нового життя з Богом. А ми завжди будемо поруч. Саме тому вітаю, обіймаю кожного з вас, і нехай Господь благословить. Христос народився. Славімо Його!